У столиці Греції генеральне прибирання. Влада країни нарешті вирішила розчистити купи сміттям, які накопичилися в Афінах під час загального національного страйку. Нагадаємо, масштабні акції протесту тривали в державі з 2 жовтня. Місцеві жителі вже давно просили посадовців прибрати столичні вулиці. Вони побоюються, що купи відходів та задушлива погода на вулиці призведуть до респіраторних захворювань та поширення різноманітних інфекцій, не кажучи вже про сморід, який стоїть в Афінах. Варто зазначити, що сміттярі на роботу так і не повернулися. Вони й досі страйкують. Тож грецький уряд переклав цю проблему на військових. На вулиці Афін вже готуються вийти 170 вояків у ролі прибиральників. Учасники протестів таким положенням речей не задоволені. Вони атакують військових, вигукують образливі фрази та спалюють вже зібраний непотріб.